Ця картина називається «Свою Україну любіть». Ніна Гончарук вишила її у 2013 році. Бачите, я не настільки могла дати, тому що в нас 24 області, і я тут границь не робила. Більше тут Карпати я подала, а воно якраз заходить на область. Ну, в нас теж дуже багато лісів в нашій області, поля, ліси, родюча земля. Ну, так я вважаю, що це наша квітуча Україна. Я її показала саме такою. Авторка розповіла, у її доробку понад 240 вишивок. До Тернополя привезла 20 із них. Ніна Гончарук працює у техніці двоїтрошарова вишивка. Я працюю суто як художник, я натягую полотно. Потім я навіть не роблю ескізів. Я собі так думаю, що тут має бути будинок, тут річка. Я тут ґрунтовку роблю одним кольором ниток. Допустимо, річку я там даю синім, ну, а то блакитний колір. А вже там я даю ці елементи. То даю, там вже будиночок вишила таким-то кольором. Ну, а врешті третій шар, це виходить в мене 2, 3, 4 шарі, а третій шар зашиваю шовком. Я трошки хитрую для підсилення ефекту. Це майстер народних ремесел з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. На виставку приїхала з Борщева. Тут діло навіть не в техніках, а в їхньому поєднанні, а в їхній колористиці і, власне, в їхньому застосуванні в картинах. Це таке вражаюче, то, що навіть в голові не вкладується, що таке можна було поєднувати саме в картинах. І настільки таке багатство і різноманіття тих технік, що вражає бачення людини. Виставка діятиме до середини березня, повідомила завідувачка бібліотеки Галина Жук. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.